У Дніпродзержинську викрили склад гральних автоматів. Пошук провели міліціонери разом зі слідчими прокуратури. Вилучено 34 автомати. Затримали двох місцевих жителів – власника бізнесу і бухгалтера. У правоохоронців достатньо доказів і документів, які свідчать про незаконну підпільну діяльність. Де саме працювали гральні автомати – невідомо. Відкрито кримінальне провадження. Затриманим загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі.